щоби дочитати. От, треба щось таке бадьоре. А, так. Коли ампулу з калієм вже надщербив, якщо руки в кайданках твої за спиною, знай, те, що міг у житті ти зробив, не сумуй, це ж твоя параноя. Ну, як таке. Після кутчів, скажу я вам, сумувати немає рації. До півлітра у шлунку додав 100 грамів на внутрішню еміграцію. Так, ну, на цьому я цей тур завершу. Ну, ще багато є, так що якщо ви пишете. О, а 50 грам там, не поняв. Ну, все, дякую.